Якщо ви натиснули на перегляд цього відео, то з високою ймовірністю ви справжній гурман. Oh my God. Ці соковиті шматочки м'яса з червоним і неймовірно смачним соусом, без якого неможливо уявити не те, щоб шашлики, а й навіть звичайне домашнє застілля. Тож як він з'явився і яка його історія? Далі в цьому відео. Почнемо з недалекого минулого. Історія кетчупу в Радянському Союзі – це досить цікава та дещо неоднозначна тема. Багато хто думає, що справжній кетчуп з'явився у нас тільки після падіння залізної завіси. Типу, до того часу радянські люди знали лише смак болгарського кетчупу. Його продавали у магазинах країни з кінця 1960-х і до 90-х років. Але це не так. Близько 90 років тому у Радянському Союзі виробляли справжній кетчуп за американською технологією, який стояв на полицях гастрономів країни, доки його не заборонили. В СРСР цей та схожі з ним соуси почали виробляти завдяки наркому харчової промисловості Анастасу Мікояну. Під час відрядження до Сполучених Штатів він познайомився із кетчупом і вирішив налагодити його випуск у нас. Це було нескладно, адже томатів в СРСР було вдосталь, а технологія виробництва була простою. Радянські люди спершу насторожено поставилися до появи нового соусу з дивною назвою. Що за фігня цей кетчуп? Тому була розгорнута масштабна рекламна кампанія, де говорили, що кетчуп можна і потрібно додавати скрізь. Тож у середині 30-х років минулого століття про цей американський соус заговорили всюди. Щойно почалася Друга світова війна, виробництво соусу призупинили, однак після того, як вона завершилася, відновлювати його ніхто вже не збирався. У 1948 році в СРСР почалася боротьба з космополітами, а над планетою повисла загроза Третьої світової війни. США перетворилися з друга та союзника на ворога та конкурента, тому навіть і мови не могло бути про те, щоб пропонувати людям щось американське. Але багатий на томати Радянський Союз не міг лишитися без цього соусу і додаткової лінії збуту томатів. Тож незабаром у продажу з'явилися томатні соуси – південний, краснодарський, гострий і багато інших. І вони, як правило, вирізнялися більш густою консистенцією, ніж кетчуп. Щоправда, дуже великою популярністю у радянських споживачів ці соуси не користувалися. У 1960-х роках в СРСР почали завозити болгарський кетчуп, який у 1980-х в епоху перебудови став дефіцитом. І лише на початку 90-х на полицях магазинів почали з'являтися якісні імпортні кетчупи, зокрема і американського виробництва. Якщо ви думали, що цей соус належить виключно європейцям, або придумали його виключно в Америці, то, мабуть, я вас трішки розчарую. Прабатьківщиною кетчупу вважають Китай, де здавна робили рибний соус з анчоусів, або ж навіть іншої подрібненої риби, бобів, грибів та горіхів. Зазвичай він включав розсіл засоленої риби або молюска. За своїм змістом і смаком він був подібний до римського гаруму, і так само як гарум був надзвичайно популярним. На кантонському діалекті кой-чап або кей-сяп за однією з версій означає сік баклажана, за іншою – засолений або маринований лосось. Хоча зазвичай головним інгредієнтом були ті ж самі анчоуси. З часом популярність кейсяпа вийшла за межі Піднебесної. Китайські торгівці і переселенці принесли його з собою до Кореї, Японії та країн Південних морів. У Малайзії рецепт соусу був трохи спрощений і отримав назву кісап. Саме тут, в 17 столітті, з ним познайомилися англійці. Їм східна приправа припала до смаку, тим більше, що у власній кухні нічого подібного європейці не мали. Адже гарум вийшов із вжитку ще на початку середньовіччя. Для англійців малайська вимова, не кажучи вже про китайську, була надто складною, тому соус вони почали називати на свій лад – кетчап або кітчап. Є також і інші варіанти, але як насправді вперше назвали його англійці, достеменно невідомо. В Британії ж дотримуватися східної рецептури було надто складно, але й споживачі у більшості своїй не були знайомі з смаком справжнього кейсяпу, тому кухарі мали можливість експериментувати, додаючи до соусу нові інгредієнти і розширюючи водночас різноманіття його варіантів. На певний час термін кетчуп перетворився на синонім екзотичного соусу, або ж навіть соусу як такого взагалі. Тобто будь-який соус мав право називатися кетчупом.
Спочатку найпопулярнішим був грибний кетчуп, але згодом до соусу почали додавати томатний сік. Смак помідору зазвичай пересилював інші компоненти соусу, тому рецепт томатного кетчупу був спрощений до помідорів з комбінаціями прянощів. Приправа виявилася неймовірно вдалою і швидко поширилася цілою Європою. Від початкового варіанту зараз залишилися тільки маловідомі рецепти кетчупу з грибів і оливок. Кетчуп в сучасному ж варіанті з'явився на початку 20-го століття в США в результаті обговорення необхідності застосування консерванту бензоату. Промисловці, зокрема Генрі Гайнс, почали виробляти кетчуп на основі густої томатної пасти, отриманої вакуумним випарюванням без нагріву. На відміну від невипареного томатного соку, паста може довго зберігатися при кімнатній температурі. Згодом густота стала самою цінною властивістю кетчупу, і для її досягнення почали додавати крохмаль. Отже, якщо спиратися на повне розуміння, що таке кетчуп, то той продукт, який ми споживаємо на сьогоднішній день, далеко відрізняється від реального кетчупу, який був найпершим. До того ж, якщо брати до уваги назви різних видів томатних соусів, то спираючись на наявні відомості та факти, всі ці різновиди соусу теж являють собою різновид кетчупу. На сьогоднішній день якісний чистий кетчуп має бути кисло-солодким, злегка гострим, без будь-яких сторонніх присмаків та запахів. Надто виражений смак свідчить про надлишок підсилювачів смаку. Якщо продукт занадто кислий, швидше за все в ньому надлишок оцту або інших харчових кислот. Соус не повинен булькати і переливатися при струшуванні пляшки, а якщо капнути краплю на будь-яку поверхню, то вона має зберегти свій об'єм. Але варто відзначити, що протягом всього існування людства майже всі смачні та найсмачніші страви були віднайдені випадково. Просто нам багато з того невідомо. Тож, якщо вам до вподоби подібне відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі та побажання. У світі ще багато цікавого.